23-річний Богдан Семикін у регіональному центрі реабілітації виконує вправи для розвитку рухливості м'язів. 5 лютого попав під мінометний обстріл і отримав таке поранення. Коли я тільки сюди попав, я ногою отак шевелить взагалі не міг. Ну як міг, але воно було зі своїми нюансами. Десь покалює, десь там побалює. Зараз вже, ну якби після вправ, я чувствую, що нога якби вже розроблена. Ми готуємося до протезування. Наша основна задача – це створити адекватну культуру для зручної постанови. Тобто укріпити м'язи, щоб затягнулося після місця після швів. У регіональному центрі реабілітації для військових, що відкрили на Полтавщині, бійці проходять стаціонарне та амбулаторне безплатне відновлення, розповіла завідувачка закладу Світлана Гриценко. У нас зараз проходять реабілітацію військові, які отримали травми черепно-мозкові, травми спинно-мозкові, травми периферійної нервової системи, травми кінцівок, і госпіталізуються пацієнти по направленню з військового госпіталю. Мінно-вибухова травма була з переломом ліктьової кістки. Зараз відновлюю, поки буде операція, відновлюю рухи, щоб хоч пальці хоч що-небудь вспоминали і не забували взагалі, як працювати. Ну, це відкриваємо, пробуємо пальцями відкрити двері, закривати. Тут ми тренуємося шнурки зав'язувати і розв'язувати. Триповерховий центр розрахований на 50 ліжок. На першому поверсі це реабілітаційне відділення, в складі якого безліч кабінетів. Це кабінет ерготерапії, кабінет фізичної терапії, кабінет фізіотерапії, кабінет психологи, кабінет терапевта мови та мовлення. У нас поступив пацієнт, у нього посттравматична нейропатія плечового суглобу після поранення оскоком від снаряду. Рана в нього вже зажила, але самостійно він не може наповно піднімати руку. Апарат йому допомагає розробляти руку, щоб вона піднімалася вище. У центрі є палати як для одного пацієнта, так і чотирьохмісні. Кнопка для визова медичної сестри, оснащені спеціальними ліжками. Ліжка спеціально призначені для тяжкохворих. Якщо треба нам тяжкохворого зафіксувати, ми піднімаємо і опускаємо ліжко. На Полтавщині реабілітаційну допомогу надають у 22 медзакладах. Для кожного розробляється індивідуальний план лікування. Можуть відновлюватися не лише мешканці області, а й пацієнти з усієї країни. Центр облаштували за гроші благодійної організації. Ела Трубієнко та Сергій Єрохов. Суспільне новини, Полтава.